Перші ранкові новини вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 5 порушень режиму тиші було на фронті минулої доби. Одне з них із застосуванням забороненої зброї. Неподалік Водяного ворог відкривав вогонь із великокаліберних кулеметів та мінометів 122-го калібру. Біля Павлополя стріляв із гранатометів різних систем. На ворожі атаки військові відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед армійців немає. 2 патрульних катери класу «Айленд» вирушили з американського Балтимора до України. Це в межах безпекової допомоги Вашингтона Києву. Зокрема, у посольстві США в Україні зазначили, судна допоможуть зміцнити морську безпеку, а також покращать співпрацю військово-морських сил України з НАТО. Базуватимуться патрульні катери в Одесі. Продовж тижня до України доправлять ще 2,5 мільйони доз вакцини Pfizer. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Перша партія має бути сьогодні-завтра, решта – до кінця тижня, зазначив міністр. Нагадаю, у неділю до України у межах ініціативи COVAX доправили майже 3 мільйони доз вакцини Moderna та майже 1,5 мільйони Pfizer. За даними МОЗу, в Україну вже надійшло майже 31 мільйон вакцин проти коронавірусу різних виробників. Невакцинованих освітян та держслужбовців почали усувати від роботи. Працювати з дому також заборонено. Такі санкції діятимуть доти, доки педагоги та чиновники не щепляться і не принесуть довідку про першу дозу. Виняток лише для тих, хто має висновок лікаря щодо протипоказання. Скільки ж педагогів та чиновників усунули у перший день суворих обмежень, розкажуть мої колеги на прикладі Львова, Києва та Дніпра. Сертифікати чи ПЛР-тести в посадовців на вході до будівлі Львівської обласної адміністрації ніхто не перевіряє. Показати документи просимо ми. Із майже 2000 працівників обласної та районної адміністрації від роботи усунули 23 людини. Без щеплень. Хтось нещодавно перехворів, хтось переконаний, що має протипоказання до вакцинації. Та про це має бути спеціальна довідка від сімейного лікаря, кажуть в адміністрації. Містить лише інформацію, що так, він на даний момент має протипокази до вакцинації і може бути допущений до роботи. Не вийшли на роботу сьогодні працівники дитсадків. Деякі з них самі звільнилися. Одна ще молода. 18 років, вона зараз лікується, ну, по стану здоров'я. А друга має двоє дітей і каже, що в неї, от вона принципово не буде вакцинуватися, бо вона не хоче ризикувати своїм здоров'ям, бо їй ще дітей піднімати. Усунули від роботи і невакцинованих вчителів, хоча львівські школи на дистанційному навчанні. Чи працюють освітяни без сертифікатів вакцинації чи ПЛР-тестів, перевіряє спеціальна комісія. А от в цій київській школі інспекції можуть і не боятися, бо тут усі 59 працівників повністю імунізовані. Всі педагоги мають абсолютно щеплення. І ми спокійно можемо працювати. Люди все дуже серйозно до цього віднеслися з порозумінням того, що карантинні вимоги потребують чинного законодавства і його виконання. Тож усі педагоги на робочих місцях, хоча уроки проводять онлайн. А в Дніпрі навпаки, більшість школярів повернулися за парти. Щоправда, вчителі вийшли не всі. Майже 100 працівників освіти відправили в неоплачувану відпустку, бо вони не пройшли обов'язкової вакцинації. 99 осіб на сьогоднішній день, які або категорично відмовляються, або ще не визначилися. Тобто, ну, вони, можливо, будуть робити, можливо, ні. Тобто, з деякими проводиться робота, а дехто налаштований категорично, то їх, звичайно, відсторонять. Утім, повної зупинки освітнього процесу вдалося уникнути, запевняють в департаменті. Із 16 тисяч працівників шкільних та дошкільних навчальних закладів не мають сертифіката про щеплення лише 4%. А от в Дніпропетровській облдержадміністрації жодного усуненого держслужбовця. Бо 99% працівників мають ковід-сертифікати. Жодного викладача вишу від роботи теж не усували. Хоча рівень вакцинації 70%. Поки що вищі навчальні заклади працюють дистанційно. Та вже з 11 листопада вакцина знадобиться не лише освітянам і держслужбовцям. У Дніпрі без сертифіката не пускатимуть і до громадського транспорту. А ще нещепленим студентам заборонять проживати у гуртожитках. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Олена Мандалюк, Геннадій Вівденко, Юрій Голубінка, Іван Біленко, телеканал «Інтер». Велика Британія визнала вакцину CoronaVac. Про це йдеться на сайті британського уряду. До переліку схвалених вакцин також потрапили Sinopharm і новий індійський препарат Covaxin. Відтак, уже з 22 листопада мандрівники, які отримали щеплення цими вакцинами, зможуть відвідати Велику Британію. Імунізованим не потрібно буде здавати тест на коронавірус, а також проходити самоізоляцію. До цього країна визнала Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Covishield та Johnson & Johnson. Усі ці вакцини схвалила і ВООЗ.
Із синцями на шиї та зламаною ключицею до лікарні Харкова привезли 7-річну дівчинку. І дитина травмувалася у себе вдома, у дитячому будинку сімейного типу. Названий батько переконує, дівчинка впала, втім поліція іншої думки. Світлана Шакера відвідала село, де мешкає родина. Її репортаж далі. Це фото сколихнуло соцмережі. На ньому 7-річна дівчинка із великим синцем на шиї, ранами на губах та зламаною ключицею. У такому стані дитина потрапила до лікарні. Поступила дитина, вона знаходиться зараз під наглядом медичного персоналу. Ситуація стабільна, надається допомога. З'ясувалося, що дівчинка живе в дитячому будинку сімейного типу в селищі Слатине під Харковом. І таких травм їй нібито завдав її ж батько. За однією з версій, за те, що порвала книжку. Утім, поліції чоловік розказав інше. Зі слів батька, 7-річна дівчинка отримала тілесні ушкодження внаслідок падіння зі сходів. А от і сам батько Євген Маслієв у лікарні з іншими дітьми. Їх у родині 8. Після інциденту соціальні служби забрали всіх на обстеження. Що саме сталося із старшою донькою, чоловік не пояснює. Нічого не коментує і мати Ганна Маслієва. Яка причина на шиї синяків? Як сламали ключицю? А куди ви ходите? Родина живе тут, у селищі Слатине. Купили будинок і заселилися рік тому. Та поспілкуватися із батьками дітей у нас так і не вийшло. Двері ніхто не відчиняє, а сусіди кажуть, не бачили тут вже нікого декілька днів. Новиною місцеві шоковані. Нормальна родина. Не п'ють, не курять, діти ухожені, в домі чисто, їсти є що. І ніколи не було ніяких ні криків, ні шуму, ніде нічого. Ну, я, по крайній мірі, кілька разів ходила туди, в двір, до них. В холодильнику, вона мені відкривала холодильник, показувала і фрукти там, і м'ясо є, і їсти на бочій каструлі наварює. Наварені були. Батько – 49-річний Євген, колишній військовослужбовець. Мати доглядає за 8 дітьми. 4 вони всиновили, ще 4 взяли під опіку. Дітки бігали веселі такі завжди. Улибалися, я знаю, такі довольні були, що в них папа є, в них мама є. Це вони постійно це повторяли. Що там сталося хвилин? А знаєте, в сім'ї ти такий, а на вулиці друга людина. Бог його знає. Нічого підозрілого не побачили й соціальні служби, які навідувалися до родини у вересні. До того вони були в серпні, тобто певні дії з контролю здійснювалися працівниками і представниками органів опіки і піклування. Після обстеження в лікарні дітей відправлять в обласний центр соцзахисту, а в поліції тим часом порушили кримінальну справу. За умисне тяжке тілесне ушкодження дитині винуватцю загрожує до 8 років ув'язнення. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. Невідомий об'єкт пролетів над Туреччиною. У небі з'явилася велика яскрава куля, яка стрімко спустилася до землі. Після падіння об'єкт залишив слід, що згодом зник. Кулю бачили у різних регіонах Туреччини – Анкарі, Стамбулі, Анталії. Очевидцям вдалося зафільмувати явище. Відео з об'єктом уже облетіло інтернет. Користувачі соцмереж припускають, що це був метеорит. Мешканці міста Конія повідомили, що після падіння відчули поштовх, схожий на землетрус. Астронавти повертаються додому. Корабель SpaceX покинув Міжнародну космічну станцію. На борту 4 астронавти, що представляють 3 організації – НАСА, Європейське космічне агентство та Японське агентство аерокосмічних досліджень. На МКС вони прибули ще півроку тому, у квітні. Додому на Землю планують долетіти за 8 годин. За допомогою парашутної системи корабель приземлиться на воду в Атлантичному океані біля узбережжя Флориди. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні, а ми з вами побачимося завтра зранку. Гарного вам дня та бережіть себе!